інформацію, що не треба розбирати. Буде Майдан новий, і ви будете той самий перший. Стоїмо! Як стояв вчора, то отримав стоїть, то ще були прожектора! Тихо, це Рада Майдана, слідіть за Координаційною Радою Майдана! Ми маємо шансу, що у нас там є время, максимум полгода в год! Техніка перегрівається. Їй 6 років, маленька така дівчинка, написала там «Best Valentine Friends», «Кращий друг Валентина». А де це було? Це було в Лисичанську, близько 3 тижні назад. Брали участь в антитерористичній операції, так, правильно, так, мабуть, правильніше буде. Що далі? Що життя? Не знаю, подивимося, як тут закінчиться. Якщо тут закінчиться, все не дуже весело. Поїду назад, на схід. Подивимося, як там все закінчиться. Далі, не знаю, далі працювати треба. Відбудовувати країну. Дивимось. Життя покаже, все буде добре. Слава нації! Україна! Україна! Україна!